Розважалися, коли обстрілювали мирні хати, сміялись, коли катували людей. І гордо облаштовувалися в свинарнику. Все це про так звану другу армію світу. Понад півроку росіяни вбивали і мародерили в окупованій Любимівці. Це на Херсонщині. А тільки-но почули про наближення до села наших воїнів, тікали, кидали все, що встигли награбувати. Від 10 березня виїзд із села був заборонений. Російські окупанти не випускали місцевих, які сподівались евакуюватися. Нелюди свідомо і безжально тероризували людей, намагалися залякати і підкорити. Втім, нічого, окрім зневаги, в очах місцевих не побачили. Репортаж Христини Венгеляускайте. Перший тиждень жовтня українські військові звільняють село Любимівка на Херсонщині та закріплюються на околицях. Героям слава! Під час успішної наступальної операції наші захисники звільняють із окупації 16 населених пунктів. Блискавично всього за тиждень українські бійці просувають лінію фронту щонайменше на 50 кілометрів у глиб Херсонщини. До колись окупованих росіянами сіл повертається довгоочікуваний мир. Солдати на перші той сторони бетером заїхали з українським флагом. Люди підходили, плакали, обнімали, цілували і короті радувалися. Від початку березня під окупацією були за 400 жителів Любимівки. Про жахіття, які коїли росіяни, людям і згадували. Тяжко. Радіолюбителя Олександра окупанти сприйняли за шпигуна. Згадує, як поставили до стінки та вже смикнули затвор. Від розстрілу врятувала дружина, яка закрила його собою. Та на цьому все не закінчилося. Заради розваги окупанти свідомо цілили по будинках. Чую, не поняв, а чую хлопок через город. Розлякалися, лякали це нас. Касета. І перший будинок рознесло. Били по селу цими касетами. Чоловік, наверно, 8, навіть мого кума, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося геть у воздухі. Часом, кажуть місцеві, окупанти не дозволяли навіть із двору виходити. Поховати померлого на кладовищі теж було зась. Тому могили люди копали поблизу будинків. Свій штаб рашисти традиційно облаштували у школі. Тут були ДНРовці. Шкільні коридори заставили дерев'яними ящиками від фугасних снарядів, а на першому поверсі облаштували катівню. Скільки людей пройшло через неї, порахувати неможливо. Ми жили щасливо, в нас це було. Не можна такого творити. Я в наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство. А от для проживання окупанти обрали свиноферму. Мешкали поряд із тваринами. Також зберігали тут украдене в місцевих майно – пралки, холодильники, килими та ковдри. Аби селяни голодували, російські нелюди знищували їхні продуктові запаси. В хаті перед тим, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор. Вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти. Пекло у Любимівці тривало понад півроку, допоки українські захисники, зокрема бійці Криворізької бригади Нацгвардії, не пішли у наступ. Метр за метром військові і нині звільняють населені пункти та женуть ворога. І так, допоки з української землі не піде останній окупант. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін. Факти. ICTV. Єдині новини.